Вітаю, новини п'ятниці у вістях ТТБ. Коротко про головне. Чи дорожчатиме гречка на Тернопільщині? З наступного року вводять нові стандарти бухгалтерського обліку у державній сфері, які орієнтовані на європейські норми. За даними антимонопольного комітету, великі мережі АЗС підвищили роздрібні ціни на бензин усіх марок в середньому на 10-20 копійок за літр. З середини вересня до жовтня на Тернопільщині триває профілактика гострих респіраторних вірусних інфекцій. Україна докладає максимум зусиль для налагодження стабільних партнерських відносин зі своїми сусідами – Росією і всіма країнами Європи. Про це заявив президент України Віктор Янукович у своєму виступі на 9-й Ялтинській щорічній зустрічі. Зокрема, Віктор Янукович звернув увагу, що Україна вже завершила роботу над створенням зони вільної торгівлі з країнами СНД. А також уважно аналізує досвід створення та функціонування таких інтеграційних об'єднань, як Митний союз та Єдиний економічний простір. Нинішнім часом Україна вибудовує модель співпраці з Митним союзом, вивчає шляхи співпраці та прийнятні форми інтеграції, зауважив президент. Україна розгляне пропозицію Туреччини щодо участі в будівництві LNG-терміналу на території Турецької Республіки. Про це президент України Віктор Янукович заявив під час прес-конференції, яка відбулася після завершення другого засідання Українсько-Турецької стратегічної ради високого рівня. «Ми вивчимо з двох сторін це питання і найближчим часом отримаємо відповідь», – сказав глава держави. Туреччина запропонувала Україні взяти участь у будівництві LNG-терміналу на території Турецької Республіки. Це може стати одним із напрямків розвитку співпраці країн в енергетичній галузі та розв'язати проблему диверсифікації джерел постачання енергоносіїв до нашої країни, вважає український президент. Ми вважаємо, що цей напрямок для наших країн є дуже перспективний, і це та тема, яка, я вважаю, що вона ще тривалий час буде в порядку денному наших країн. Ми будемо розглядати питання, як об'єднувати наші зусилля в цьому напрямку і відпрацьовувати найбільш ефективні проєкти енергетичні. Україна та Туреччина також домовилися створити між країнами зону вільної торгівлі. Турецький прем'єр не виключив, угода про це може бути підписана вже до кінця року. Ми з паном Ердоганом окремо відзначили просування переговорного процесу щодо створення зони вільної торгівлі. Урядові делегації працюють над тим, щоб максимально врахувати в відповідному документі інтереси виробників двох країн. Безумовно, угода про вільну торгівлю є важливою елементом наших торговельних відносин. І ми плануємо, що її буде підписано до кінця року. На сьогодні товарообіг між країнами – 6,5 мільярдів доларів. Наша ж мета – до 2015-го досягти цифри у 20 мільярдів. Президент України переконаний, необхідно ефективніше використовувати унікальне географічне розташування країн на перехресті шляхів Схід, Захід і Північ-Південь. Виборчим законодавством нехтують усі учасники майбутніх перегонів. Кандидати-мажоритарники та партії отримують листи із попередженням від Центрвиборчкому. Однак, за законом, відсторонити порушників від участі у виборах не можна. На екваторі передвиборчої кампанії вже зафіксовано більш як 300 випадків нечесної агітації. Найчастіше кандидати в депутати порушують правила розміщення агітаційних палаток. На другому місці – фальсифікація інформації про себе або конкурентів. Хто саме грішить невиконанням закону – далі у сюжеті. Партія регіонів фіксує порушення виборчого законодавства. За словами її представників, кандидати у народні депутати, як мажоритарники, так і політичні партії, використовують заборонений адмінресурс. Зокрема, приїжджають на зустріч із виборцями на службових авто та розміщують партійну символіку на спорудах державної та комунальної форм власності. Крім того, учасники жовтневих виборів не соромляться і майно опонентам пошкодити. Вот у нас зафиксировано 6 таких случаев, когда билборды партии регионов забрасывались краской, то есть приводились в негодность. Однак лідерами порушень лишаються несанкціоноване розміщення агітаційних палаток та умисне поширення неправдивої інформації. Також висуванці у нардепи нехтують правилом зазначати на своїх агітках дані про замовника, наклад та назву поліграфії. Політична партія «Удар» – 33, Всеукраїнська об'єднана батьківщина – 121, Комуністична партія – 19, Політична партія «Наша Україна» – 4, партія Наталії Королєвської – 2, Радикальна партія – 4,
Всеукраинское объединение «Свобода» 10. На сегодняшний день законодательством о выборах не предусмотрено каких-либо серьезных санкций за нарушение, допущенные в ході збирального процесу, особливо те, що стосується передвиборної агітації. Відтак порушники хоч і отримують численні попередження від ЦВК, однак усунути їх від участі у виборах за законом не можна. Голова обласної державної адміністрації Валентин Хоптян вручив відзнаки «Мати героїня» 62 жінкам Підволочиського району. Також керівник краю подякував матерям за виховання дітей. Подробиці у сюжеті. Нині в українських сім'ях переважно виховують одну або дві дитини. Окремим батькам не дозволяє матеріальний стан народжувати багато дітей. Проте на Тернопільщині є чимало жінок, які народили і виховали п'ятеро і більше дітей. Ви виховували, народжували, виховували своїх дітей. Час був непростий, час був складний. Як і в цілому для українців, для кожної української сім'ї, в тому числі і для вас. Ви боролись, ви молились, ви оспівали в піснях, в думках. Разом виховуючи своїх діток, боролись за волю, за нашу Україну, за незалежність держави. Керівник Тернопільщини зауважив, що влада допомагатиме багатодітним сім'ям та поліпшуватиме їх соціальний захист. Мені допомагав Господь, тому що я родила. Такий був рік, що сина родила, дочку родила і сина. 3 роки було 3 дітей. І я працювала в школі без всякого. Ну як вам сказати, 3 місяці побула вдома, а то йшла, тому що треба робити. Чоловік робив директором школи, мій зайнятий був по-своєму, а я по-своєму. З тими дітками, з тим всім я йшла, ну, лишала, а моя мама жила в селі нашому, трошки далі від мене, і трошечки мені допомагали. На Тернопільщині понад 9 тисяч багатодітних сімей, у яких виховують майже 32 тисячі дітей до 18 років. У Підволочиському районі таких сімей понад 400. Бензин в Україні і на Тернопільщині, зокрема, почав дорожчати. За даними антимонопольного комітету, великі мережі АЗС підвищили роздрібні ціни на бензин усіх марок в середньому на 10-20 копійок за літр. Раніше такий стрибок цін реєстрували у квітні цього року. Подробиці у сюжеті. Як розповіли в обласному територіальному відділенні антимонопольного комітету, ціни на бензин зросли в усіх великих мережах. Бензин А95 подорожчав на 10 копійок і на сьогодні коштує майже 11 гривень 30 копійок. Дизпаливо – 10 гривень. Світова ціна на нафтопродукти також виросла від 99 доларів за барель до 114 доларів. І оці чинники, безперечно, що вплинули і на ціноутворення щодо кінцевої ціни для наших споживачів, які користуються світлими нафтопродуктами. Як зауважив Іван Курницький, серед основних причин подорожчання бензину – здорожчання нафти на світовому ринку. Ми, як державний орган антимонопольного комітету, ми постійно моніторимо ці ціни, ми постійно відслідковуємо здорову конкуренцію на ринку світлих нафтопродуктів. Тому ми не залишаємо це, скажімо, осторонь ці всі проблеми. Якщо ці чинники мають вагомий вплив на ціноутворення, то безперечно, що це нікуди ми не дінемося, ці ціни були і будуть. На даний момент ми не задоволені цим підвищенням цін, бо бензин не відповідає своїм стандартним нормам. От автомобіль, де от їздить на 95-му, ми їздимо на 92-му, бо він відносно не має цього підвищення октанового числа. Коротше, ми проти. За даними територіального відділення, проведено моніторинг і встановлено, що дійсно підвищили ціни на ринку нафтопродуктів. Зокрема, А95 і дизпаливо зросло від 0,5 до 1,85%. На сьогоднішній день понад 40 операторів, які працюють на ринку світлих нафтопродуктів в нашій області. 164 заправки існує і працює на реалізації світлих нафтопродуктів в нашій області. Тому ми це постійно тримаємо на контролі. І зараз ми активно відслідковуємо ці позиції
І якщо будуть десь порушення конкуренційного законодавства, безперечно, що ми будемо втручатися і будемо поправляти тих операторів, які себе ведуть на сьогоднішній день, скажімо, ну, хочуть нагуляти якийсь монопольний жарок саме на цій проблемі. Тернопільське обласне територіальне відділення антимонопольного комітету обіцяє контролювати ринок пального. У випадку необґрунтованих цін власники автозаправок будуть оштрафовані. Посівну кампанію 2013 обговорили на обласній нараді семінарії в Кременецькому районі. Телефоном моя колега Ірина Демчук. З 10 по 25 вересня тривають оптимальні строки сівби озимих зернових у нашому краї. З огляду на це, сьогодні у Кременецькому районі відбувся обласний семінар нарада з особливості підготовки ґрунту насіння посіву озимих культур під врожай 2013 року та організації проведення комплексу осінньо-польових робіт. Сільськогосподарства області вже посіяли майже 46 тисяч гектарів озимих ліпаку. І в ці дні активно приступили до засіву озимих зернових, пшениці, ячменю та інших культур. Загалом це на площі 206 тисяч гектарів. Місцем проведення цього семінарна рада Кременецький район обрані не випадково, бо відчутно цього року його хлібороби додали у врожайності і зібрали на круг 41 центнер ранніх зернових. Загалом аграрії нашого краю на сьогодні намолотили 1 мільйон 350 тисяч тонн збіжжя. Про це повідомив заступник начальника головного управління агропромислового розвитку обласної державної адміністрації Василь Кічак, інформуючи на пленарній частині про підсумки обмолоту ранніх зернових і зернобобових культур. Для Вестей ТТБ з Кременецького району Ірина Демчук. Українські засоби масової інформації повідомляють про зростання цін на крупи в державі. Найбільш зловісні прогнози – подорожчання щодо гречки до 40-50%. Крупи з минулорічного врожаю закінчуються. Люди кажуть, усі запаси скупили політики перед виборами. Чи зросла ціна на крупи на Тернопільському центральному ринку і як змінювалася ціна на гречку протягом року? Гречка коштує 10 гривень кілограм і цукор 7 гривень. Ситуація стабільна. Прогнозувати щось надалі не берусь, але на сьогоднішній день поки що ціна тримається. Залежить все від того, по чому закупляється гречка і цукор. Відповідно, якщо вона закупляється дешевше, ціна. І відповідно, якщо буде закупка дорожча, також буде ціна трошечки вища. Но на даний час закупка не піднялася і ціна тримається. Хочу сказати конкретно про порівняльну характеристику з минулим роком тої самої гречки. Візьмемо 2011 рік, січень місяць. Гречка стрімко зростає. 13,50, 15, 18. Лютий місяць від 14,30 до 18. Березень місяць 18 гривень. Квітень 18,20. Травень 18,50. Червень 18,50. Липень 19. Серпень 18,19. Вересень 12,16 йде на спад. Жовтень 12 гривень. Листопад 11,12 гривень. І грудень вже 10 гривень. Тобто в грудні місяці ціна становить вже 10 гривень за кілограм. На сьогоднішній день так і становить гречка. 2012 рік цього року, значить, гречка в січні місяці 10,50, лютому 10,50, березень, квітень 10,50, травень 9,50 і червень 9,50 і липень також. Серпень, вересень 10 гривень. На думку продавців, на початку жовтня, коли у продаж надійдуть крупи і цукор з нового врожаю, ціни знизяться. З наступного року вводять нові стандарти бухгалтерського обліку у державній сфері, які орієнтовані на європейські норми. Це стало темою семінару, який відбувся на базі Європейського університету. 130 учасників зібрав обласний семінар «Модернізація бухгалтерського обліку в державному секторі. Облік та оцінка активів». Організатори – Державна навчально-наукова установа Академія фінансового управління, Міністерство фінансів України та аудиторська фірма «Тераудит» потурбувалися, щоб він мав не лише наукове, але й практичне значення. Практична частина семінару полягає в тому, щоб довести до широкого загалу бухгалтерів, практиків бюджетних установ, розпорядників коштів про те, що з 1.01.2013
2013 року будуть в Україні застосовуватись національні стандарти положення бухгалтерського обліку в державному секторі економіки. Участь у семінарі і всі матеріали безкоштовні. Серед учасників – бухгалтери, розпорядники коштів, представники місцевого самоврядування, фінінспекції, регіональних митниць. Головний бухгалтер педагогічного університету Віктор Савчин уже 20 років працює у бюджетній сфері. На семінар прийшов разом із колегами. Цей семінар дуже важливий для того, щоб надати нам правильний курс, як перейти на ці нові стандарти. Робота бухгалтера не завжди залишає час, щоб ознайомитись із всіма новаціями у професійній сфері, розповіла учасниця семінару Ганна Іванечко. Прийти на один день, почитати, послухати, взяти той новий інструктивний матеріал – це дуже важливо і дуже потрібно. Із середини вересня до жовтня на Тернопільщині триває профілактика гострих респіраторних вірусних інфекцій. Щоб вберегтися від хвороби, лікарі пропонують зробити щеплення. Минулого року на Тернопільщині санітарно-епідеміологічні показники були низькими. Це завдяки проведенній вакцинації, вважають лікарі. Упродовж останніх 2 років надзвичайно велика кількість громадян була щеплена. Це 17-18 тисяч осіб були щеплені проти грипу. І відповідно, ми можемо сказати, що це також попливало, що епідемії грипу якраз в ці 2 останні роки нас не оголошували по області. Імунітет виробляється через 14 днів після вакцинації, каже Марія Павелєва. Тож вересень і жовтень – час для імунопрофілактики. Проте слід дотримуватися й інших правил. Мити руки з милом після проїзду в транспорті, після відвідувань навіть магазинів, тому що грип і грипоподібні захворювання передаються повітряно-краплинним шляхом, але це і через руки, через очі, і носові ходи, відповідно, це може призвести до захворювання. Також провітрювати приміщення, чистіше, якщо це вже наступає такий період, частіше мити, проводити вологе прибирання, відповідно уникати контакту з хворими людьми, уникати взагалі великого скупчення людей і, звичайно, відпочивати, повноцінно харчуватися. Це також проводить до зміцнення опірності організму. Фахівці прогнозують, що цієї зими будуть активні минулорічні штами грипу. Щоб не захворіти, треба підвищувати імунітет. Оперативники Тернопільського міськвідділу внутрішніх справ за підозрою у вчиненні серії незаконних заволодінь транспортними засобами затримали 2 молодих людей. Відеоматеріал сектора зв'язків з громадськістю УМВС в Тернопільській області. 24-річного уродженця Ленівеччини та 20-річного тернополянина об'єднали не стільки дружні взаємини, скільки злодійське ремесло. Вчинити крадіжку транспортного засобу – це півсправи. Головне – знайти покупця на товар і мати з цього непоганий бариш. Так розмірковували 2 молодих людей, коли планували протиправне. В нічний час вище вказані особи приглядали, який автомобіль їм би підійшов, а також автомобіль, який не обладнаний сигналізацією, після чого проникали в вище вказаний автомобіль, заводили його, переганяли в місто Чернівці на авторинок, де і продавали. Отримані гроші незаконним шляхом вони витрачували на власні потреби. Покупців зловмисники шукали серед чернівецьких. Дивно, але знайшлася людина, яка за 300 американських доларів придбала автівку без документів. Окрилені успішним завершенням справи, лиходії тиждень розкошували на виручені гроші, а відтак вирішили провернути ще одну злочинну комбінацію. Цього разу товаром став Volkswagen Passat. Транспортний засіб знайшли у сусідньому дворі. Усе йшло за старим сценарієм. Щоправда, вигода була більшою, бо у Чернівцях знайшовся покупець, який за крадену автівку запропонував 650 американських доларів. Відчувши смак життя на широку ногу, тернополянин та ланівчанин за 2 дні витратили виручне. І вже було думали над тим, як розвивати прибуткове ремесло далі, як планам завадили правоохоронці. Дані особи раніше не судимі. На даний момент вони затримані, стосовно них порушена кримінальна справа за частиною 2 статті 289, а саме незаконне заволодіння транспортним засобом, вчинене повторно. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 5 до 8 років. До слова, міліціонерам вдалося повернути одну з крадених автівок власникові. Місце знаходження іншого транспортного засобу встановлюють. Триває розслідування. На цьому будьте здорові. До зустрічі в ефірі.